У НВК імені В'ячеслава Чорновола знову зустрічають гості з Мар'їнки. Літній табір для дітей зі Сходу триватиме 10 днів. Організатори вже розробили цікаву програму, до якої увійдуть майстер-класи, подорож до Одеси, прогулянка музеями та обов'язковий пункт – відпочинок на морі. До Южного приїхали 30 дітей з Мар'їнки Донецької області. Приймає гостей навчально-виховний комплекс імені В'ячеслава Чорновола. Окрім вчителів, з дітьми займатимуться волонтери – учні 10-11 класів гімназії. Приємно, що є дітки, які були минулого року, і ми зустрічалися дійсно як друзі. Вони скучили за Южним, за морем, за спілкуванням. І коли я їх питала, кажуть, цього року можуть зробити вам більш таку відпочивальну програму, що ви більше там ходили на море. Вони кажуть, все-таки ми хочемо, щоб були і майстер-класи, щоб були мандрівки, хочуть дуже потрапити в Одесу в якісь галереї, музеї. Шкільний табір приймає мар'їнських дітей уже другий рік поспіль. Серед маленьких гостей є знайомі обличчя, але є й ті, хто вперше побачили море. Я тут вперше, мені тут поки що все подобається. Тільки ми виїхали з вокзалу, мені так красиво. Вперше в Южному, взагалі вперше в Одесі. У нас бувають дні, що часто дуже стріляють, багато. Пару днів назад у нас дуже сильно стріляли. Ми вже привикли, хоча буває іноді дуже страшно. Один раз ми з 12 часов дня сиділи до 5 вечора в підвалі. Мені тут подобається. Я тут в другий раз. Второй раз. Мені тут подобається. Ну, у нас там були конкурси. Ми шукали королеву. Ну, грали. Перший день табору видався насиченим. Не встигли маленькі гості розпакувати валізи, як потрапили на відкриття масштабної всеукраїнської акції «Велика українська хода». День починався з того, що ми почали в поїзді, чекали до того, поки що він зупиниться. Сіли на автобус, поїхали в лану, в школу, а потім пішли в столову, поїли, потім прийшли сюди. У Южному гості з Мар'їнки пробудуть до 27 липня. Окрім відпочинку на морі, для дітей планують організувати екскурсії та майстер-класи.